Трамвайна екскурсія містом та 17-й шаховий турнір «Меморіал Олександра Подольського». Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії працює Вікторія Андрушків. В рамках проєкту «Спаський трамвай» для миколаївців влаштували трамвайну екскурсію містом. Ви проїдете по Спаському спуску, побуваєте в районі Яхтова, обратно, як ми сьогодні сообщили. Трамвай вперше пройде по закритій лінії, по Сінной. Це буде сюрпризом для всіх, в тому числі для нашого екскурсовода. Збір охочих на вулиці Декабристів. У 14.00 трамвай 19.15 збирає пасажирів. Усі 40 місць зайняті. Трамвай їде від Декабристів до яхт-клубу. Протягом поїздки екскурсовод Євген Парамонов описує історичні місця Миколаєва. Що стосується самих вулиць, то от вулиця, на якій ми збиралися, вона раніше називалась Рибна, а та вулиця, яка за нами, Привозна, а ще ніже – Сінна. 55-річна Олена Корчумаха вже бувала на екскурсіях Євгена Парамонова. Долучилася і цього разу. Це мені дуже подобається. Інформацію про цю екскурсію я дізналася в інтернеті, в Фейсбуці, на сторінці Євгена Юрійовича. І дуже зацікавилася проєктом цієї екскурсії. І, звичайно ж, мені дуже хотілося відвідати її. І зараз я дуже задоволена, що знаходжуся тут. За кермом трамваю 54-річний Сергій Шипрук. Чоловік працює водієм 30 років. Веде не надто швидко – 10-20 км на годину. Виходить так. Людина веде екскурсію, а я їду досить таки повільно, щоб екскурсовод встиг розповісти про те чи інше місце або будинок, споруду. Чесно кажучи, часу не вистачає. Я би сам ось так от, як пасажир, проїхав би і послухав. Кінцева зупинка трамваю на вулиці Образцовій. Звідси пасажири пішки йдуть до старого залізничного вокзалу. Зазвичай він закритий, але в рамках екскурсії його відкривають для екскурсантів. Ви можете побачити, що тут все видержано в стилі 50-х років. Тут зберігалися деякі об'єкти, які вже майже не зустрінеш. От, скажімо, за цим уголком ми можемо бачити стару телефонну будку. Дзвонити відкуди вже не можна, але будка зберігалася. Історію залізничного вокзалу цікавиться 36-річна Анастасія Михайлюк. Мені цікава і історія мого рідного міста, мені цікава історія залізничного вокзалу. Я небагато про нього знаю, хоча часто буваю в цьому районі. І зараз із великою цікавістю дізнаюсь якісь такі факти, які раніше були мені невідомі. Мене особливо вразила розповідь, як бабуся Євгена Парамонова ще дівчиною приходила сюди на площу залізничну і спостерігала за приїздом царевича. Так само приємно, що нам відкрили будівлю вокзалу, ми змогли побачити, який він зсередини, тому що зазвичай бачимо тільки фасад. Кінцева зупинка екскурсії – колишній палац культури залізничників. Цього разу маршрут закінчився в іншому місці. Він кожного разу перебувається в різних місцях. Наприклад, перші два фестивалі ми проводили таким чином. Ми доїжджали до Спаського урочища, а там далі вже була пішохідна екскурсія. Рейки для фестивалю не змінюють маршрут, як правило, один і той же, але інформація різна. І люди приходять різні. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві відбувся 17-й шаховий турнір «Меморіал Олександра Подольського». 70 шахістів з усієї країни приїхали, аби своєю грою вшанувати пам'ять шахового мецената та почесного президента Миколаївського обласного шахового клубу Олександра Подольського. Одеситу Максиму Криштофору 5 років. Він наймолодший учасник шахового турніру «Меморіал Олександра Подольського». Максим каже, що шахами займається один рік та має другий дорослий розряд. Вчилось тобі кого-то виграти сьогодні в шахи? Вдалося тобі когось перемогти сьогодні в шахи? Не вийшло. А вчора? Так. А скільки разів ти виграв вчора? Два. Два рази? Так. Миколаївець Володимир Сакун каже, що цьогоріч шаховий турнір за швейцарською системою дає більше несподіванок під час змагань. І не з усіма шахістами мусиш грати. Дуже цікавий турнір вийшов. Багато дітей грає. Дуже захоплююча подія. Мені все сподобалося. Така боротьба була напружена. Вдалося зайняти третє місце. Трохи незадоволений був. По рейтингу другий, але в цілому добре вийшло.
Шаховий турнір зі швидких шахів «Меморіал Олександра Подольського» відбувся за швейцарською системою. Шахісти у кожному наступному турі зустрічалися з опонентами з однаковою або близькою кількістю очок. Також гравцям давали 15 хвилин на партію, кожному з гравців з додаванням 10 секунд за кожний зроблений хід. Переможцем турніру став Олег Будніков з Києва, котрий набрав 8 очок. Друге місце з 7 очками посів Флоуніт Старожилов з Херсону. Замкнув трійку призерів миколаєвець Володимир Сакун з 7 очками. Срібний призер змагань Леонід Старожилов каже, що взяв участь у цьому турнірі вперше. Організація дуже хороша тут. Організація дуже добра. Тут зручне для гри приміщення. Як на мене, одне з найкращих приміщень для гри в Миколаєві, тому що в самому клубі довгий час триває ремонт. Я, в принципі, задоволений. Думаю, більшість гравців теж. Особисто для мене, я вважаю, не дуже складний турнір. Але суперники були, звичайно, сильні. Майстри спорту були, міжнародні майстри. Навіть Олег Будніков грав, найсильніший кандидат майстри спорту України. Тому хороший був склад. Як каже віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Дмитро Горощенко, Олександр Подольський загинув у ДТП у 2002 році, і він свого часу зробив великий внесок у розвиток шахового спорту в області. Ця людина надала такий поштовх розвитку шахів, на той час небувалий. Я можу сказати, що у 2001 році першим призом в чемпіонаті Миколаївської області була однокімнатна квартира. Такі призи на той час, як відеомагнітофони, телевізори. Це була така дуже потужна фінансова підтримка шахів. Олександр Олександрович підтримував наших провідних шахістів, які вимушені, мусили їхати на дорогі змагання, а фінансової підтримки державної, на жаль, тоді не було, як і сьогодні. Що стосується планів цього турніру, то ми будемо його продовжувати, будемо збільшувати призовий фонд, будемо намагатися, щоб на допомогу велика кількість учасників грала в цьому турнірі, зокрема молодих дітей, які не знали Олександра Олександровича, але чують про нього, знають, що такі люди є, беруть приклад з цих меценатів і, можливо, виростуть, не стануть гросмейстрами, але будуть допомагати шахам. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Моя колега Тетяна Макушева продовжить. Ми з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:30.